На святкування річниці деокупації Печеніської громади пані Віра прийшла у вишиванці. Сорочку вдалося зберегти в окупованому Новому Бурлуці. Її разом з прапором ховала в підвалі. Коли зайшли на сіті, ДНР-ці зайшли, зніміть прапор на старостаті. Я сказала, кажу, я знімати не буду. Вони саме зняли, в прапор кинули, ще припалили так. Ну, ми забрали, в мене до сих пор у старостаті є, то якісь сигаретами поприпалювали. Сьогодні пані Віра дякує військовим за звільнення її села. І згадує, як не повірила своїм очам, коли на вулицю заїхала військова техніка із українською символікою. 10 вересня. Три населених пункти наші – Юрченкова, Новий Бурлук та Артемівка. Слава Україні! Героям слава! Наші хлопці швидко заїхали і вони швиденько поїхали далі по населеним пунктам. Привітання, обнімання, сльози радості. Я ж кажу, ми, як кажуть, з караваєм навіть і не встигли їх зустріти. На Алеї Слави в Печенігах жінки зі сльозами ставлять квіти до портретів загиблих бійців-земляків. Валери до першого я підійшла. Ми жили з ними на одній вулиці. Я його знаю з самого дитинства, цього мальчика. Відповідальний. Коли перший тільки почалася війна, він не ховався, він не скривався ні від кого. Він пішов добровольцем на війну. Військові, які обороняли Печеніги, згадують, що в саме селище росіяни так і не зайшли. Важка техніка не змогла переправитися через заздалегідь підірвані мости. А зайти пішими групами окупанти боялися. Місцеві мешканці організували самооборону. Їм вдалося в перші тижні протримати дисципліну і порядок в населеному пункті. А це була велика ознака для ворога, що тут є якісь підрозділи тиждень, два тижні часу. За цей час сюди зайшла розвідка 92-ї бригади. Ми встигли облаштувати блокпост, який вже показав ворогу присутність здесь Збройних сил України. По даним радіоперехвата, вони оцінювали наш маленький підрозділ десь у 1000 нацгвардійців. Військові, навіть наражаючись на небезпеку, допомагали місцевим. Тримали відкритим піший перехід через Печеніське водосховище. Печеніська дамба стала справжньою дорогою життя. Це був єдиний зелений коридор, яким люди з окупованих сіл раз на тиждень пішки могли перейти на підконтрольну українську територію. За різними оцінками, скористатися цим коридором змогли більше 10 тисяч людей з сусідніх сіл, з Куп'янська і навіть з Луганщини. Виграний час, а ще згуртованість підрозділів українських захисників не дали ворогу прорватися на цій ділянці, щоб іти далі на Чугуїв і Харків. Як тільки з'ясували, що ворог планує в тому напрямку прорив, ми зразу підняли свої резерви. Частину військ ми розбили на підступах. Ну а далі вже був контактний ближній бій, але ми вистояли. Усе минуле літо, намагаючись промацати позиції наших захисників, окупанти гатили по околиці Печеніг. Ось такий нині вигляд має будинок дитячої творчості. А від хати пана Віталія залишилися самі руїни. Чотири кімнати було, дві спальні, вітальня. Чи міна, невідомо що. Чоловік живе зараз у літній кухні, та попри все тримає в порядку город, вирощує овочі і каже, більше знати не хоче тих, кого колись вважав братнім народом. Кажуть, по Біблії треба прощати його, прощати ворогів, щоб Господь простив. Ну, а так особисто я їх і знати хочу. З Харківщини з вірою в перемогу і ЗСУ Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».